Так, я вперше за 4 місяці виїхав. Що, Міша, будеш стрибати трамплінчики? Трошки буду. О! Ти живий? Бля, ставив. І так, я вперше за 4 місяці виїхав на роверку з Михайлом. Партнер. І знаєте що? Я, походу, забув, як кататися. Але ми зараз попробуємо. На що ми їдемо? То можна назвати майже міні-ДХ, але я б так не сказав, то швидше таке, знаєш, трохи жорстче крос-кантри якісь. І все, так що будемо щось пробувати кататися, бо треба згадувати це відчуття на роверку. А поки коронавіруси не пропускають мою раму, то прийдеться кататися на ендуріку. Що, Міша, будеш стрибати трамплінчики? Трошки буду. Шолом йому наліпив. Надання першої медичної допомоги, я знаю, як надавати. Так що будемо щось пробувати. І будемо щось знімати. І так, що ми робимо зараз? Ну, пробуємо з'їжджати перший раз, тестовий. Будемо тут їхати другий раз в житті. Для Міші то як перший, мінус перший. Міші вже достатньо того, щоб вилізти на горку, вже типу з башкою достатньо. Фух. А я буду пробувати трошки якось навалювати. Принаймні крутити подалі швидко. Що, поїхали? Петюшко, як райдер, блі. Полетіли. Блядь, там дороги не знав. Я собі нормально їхав. А Міша вже приїхав. Добре, хоч шолом йому дав. Я там великому випрыгнув, що ти питався. На кому? Чи я там буду пригати? Так, пригнув. Тому затяжному-то. А, ну бач, дивись, хороший, підемо зараз перевіряти. Я, блін, взагалі не туди поїхав, на якісь трампліни такі, думаю, курва. Вертаємось назад. Уху! Так, тепер зараз буде їхати Міша. Дивимося зараз, як Михайло їде. Партнер. Роботі. Крутить. Що ти був? Ти зразу трюкач? Жопу закинув нормально, так? Що скажеш про відчуття? Класно. Класно, ну. Зразу вот спонсоратом виведе. Бумеранг з іншої сторони. Реверс, ребят. Велик не такий. Велик не такий, але нормальок. Але нормальок. Так, все, йдемо далі на контурфону десь кататися. Все, йдемо далі. Так, Михайло після свого досвіду щойно з трючком вирішив, що пора, скажімо так, рости, і ми йдемо на щось вище. Ще вище проходити більш складні частини цієї траси. Я вже задихався, звісно. У нас тут проводник перед нами йде. Показує, що куди. Блять, а той страшний піздець. Михайло. Михайло, пробуєш? Ні. Бля, я зразу швидку викликаю. Ну це б було жорстко. Це вже дуже небезпечно. Це вже не смішно. Як тут народ катається, дивіться, який корінь. Це піздець просто. Педалькою зачепився. Так, педалькою зачепився і ти. Якщо без шолома, то хаваєш місяць через трубочку потім. Чого я не катаюсь, то.
шутки шутками, але коронавірус мені проблемно робив ще до того, коли це було стало настільки проблемно, коли це тільки ще в Китаї почалося. Вже тоді, бля, курва, не криті відео знімаю. Це от, коли китайці, скажімо так, почали, перестали, точніше, виходити на роботу, рами не доробили, рами не відправили, відповідно, все стоїть. І фіг пойми, коли я буду кататися на своєму хартелі, колись буду. Так що, поки що зараз є ендурік, ромет, хто ще не в курсі. Так, ми знову покорили цю гору, вона вже трошки побільше, але скоро ми будемо збиратися на хату. Та-та, ми покаталися рівно 10 хвилин і скоро ми будемо збиратися на хату. Але це достатньо, щоб тут захаритися. Але я задоволений, що я виїхав перші за 4 місяці, умовно. І покатався на тому вільчику. Сидушечка. До речі, хто тут хоче, то пишіть. І ще руль. Ще топчик просто. Оп-оп, щось там собі мутить. Диви, професіонал чи що? Ти що? Блядь! Воу! Ти живий? Блядь, живий? Там блядь. Сильно? А дивись. Він може вилетів суглоба, не зламав. Вмієш проляти? Бо не болить поки що. А? Вмієш проляти? Та можу попробувати. Давай, покажи. Так. Ні, то він не зламався, чувак. Блядь, не так. Так. Ні, то він не зламався, чувак. Бля, не курі. Або що він так легко встав? Тикай камеру. Я все зняв. Ти? Що, живий? Та-да. Народ, і яка мораль цього дня? Ну, тобто, завжди катайтесь в шоломі, тому що буквально 2 дні тому тут людина ж так само впала на тому ж самому місці. Правда, трошки з гіршими наслідками. Правда, нічого не ламала, але розбила дуже сильне лице. Міші по каналу, але не по каналу з пальцем. Так що сподобно дійте, що все окей. Рахунок байку, ну, чекаємо, поки коронавірус пройде, і я отримую нарешті свій картейл байк і буду кататися нормально. А зараз, ну, поїхали. Будемо, скажімо так, надіятися, що з Мішою все окей. Тут той трамплінчик, до речі, дуже приємний. Їдемо далі, дивимося, що тут є. Так, можемо тут трошки швидше роз'їхати. Оп. Так, контруклон. Вова! І що, як? Болить? Та правою рукою тут можете не може, бо тільки вся рука болить від одного. Може, натурі давай? Далі кидаємо. Щоб прокалися, я, блядь, палець собі ламав, я собі теж не знаю, куди. І так, народ, місце щось дуже добре, їдемо весело додому, так що будьте обережні, катайтеся в шоломах. І шолом беріть, так, і шолом беріть фули, бо бачите, я йому дав ту херню підсуну, думаю, бля, заговорив його десь там вдома, щоб, блядь, знав, як мене підставляти, і все. Так що будьте обережні, постараюся справді знімати якісь відоси. Так що там якісь лайки поставте, типу, підписуйтесь, щоб я побачив, що ви, типу, скучали за півроку, я не знаю, що-небудь. Ну і... А якщо хочете побачити на наших відосиках, треба набрати 500 лайків.
Тебе знову поїдемо щось витворяти. Так, Міша вже зіпсованою рукою поїде. Так що, да, ставимо лайки, пишемо хештег Міша. Міша живий, во. У мене кожен раз нові люди живуть. І ми приїдемо ще раз, як Міша заживе, або його трохи попустить, або коли гіп з'їм, я не знаю. Так що, народ, підписуйтесь, лайкушечки і до свидулі.